Доброго дня, мене звати Володимир Савчук. Я представляю мережу крамниць електронних послуг «Твій час». Спілкуючись з вами на форумах, семінарах, а також аналізуючи питання, які ви ставите на гарячій лінії з технічної підтримки програм «Медок» та «Сота», ми з'ясували, що більшість користувачів використовує модуль електронного документообігу тільки для реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування. Тому сьогодні я хочу розповісти вам про обмін електронними первинними документами, розказати про те, що він нічим не відрізняється від звітності або реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування, а також на прикладі показати, як працювати з електронними документами у МЕДОК. Отже, сьогодні ми з вами розглянемо такі питання. Що ж таке електронний документообіг? Як створити та відправити первинний документ з програми? Та покажу вам деякі хитрощі ЕДО для полегшення вашої щоденної праці, а саме – автоматичну обробку документів, звірку з ЄДК та архівування документів. Почнемо з першого питання. Що ж таке електронний документообіг? Більшість з вас вже використовує електронний документообіг, використовуючи його для реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування. Проте даний модуль дозволяє обмінюватися всіма первинними документами, тобто рахунками, актами, договорами та іншими первинними документами. Плюс до того є можливість створити шаблон власного первинного документу, якщо у вас є якісь особливі потреби. На сьогодні 100% документів створюється в електронному вигляді. 80% документів роздруковуються. Така ситуація з друком документів говорить про те, що більшість користувачів не довіряє електронним документам. І причиною цього є невпевненість їх юридичної значимості. Тобто, якщо бухгалтер не поставив на цьому документі підпис ручкою, то цей документ нічого не значить для нього. Але це не так. Електронний документообіг – це обмін правильно оформленими документами з усіма реквізитами, зокрема з електронним цифровим підписом. Електронний цифровий підпис є аналогом вашого власноручного підпису. Тобто це те саме, що ви взяли документ та підписали його власною рукою. Використання електронного цифрового підпису є юридично закріпленим. Законодавчою базою слугує Закон України про електронний цифровий підпис та Закон України про електронний документообіг та електронні документи. Отже, електронний документообіг – це законно, безпечно, зручно і зовсім не страшно. Також ми вияснили, що більшість користувачів думають, що для обміну первинними документами необхідно додатково оплачувати якусь ліцензію або встановлювати якусь програму. Насправді нічого з цього не потрібно. Для роботи з первинними документами в електронному вигляді необхідний електронний цифровий підпис, ліцензія на електронний документообіг та бажання печати. Перші два пункти у вас вже є. Ніяких витрат, навчання не потрібно, тільки рішення компанії обмінюватись первинними документами в електронному вигляді. Програма МЕДОК дозволяє обмінюватись первинними документами вже при наявності базового модуля «Електронний документообіг». Більшість компаній і так мають цей модуль, а ви вже вмієте працювати в ньому за рахунок досвіду реєстрації та обміну податковими накладними. Перейдемо до другого питання. Як створити та відправити первинний документ з програми? Схема роботи з первинними документами така ж, як при роботі з податковими накладними та розрахунками коригування. Створив документ, підписав та відправив. Процес створення та відправки пропоную розглянути в програмі. Отже, для того, щоб створити первинний документ, переходимо в головне меню. Первинні документи. Реєстр первинних документів. Створити документ можливо двома способами. Перший – це натиснувши на жовту піктограму зеленим плюсом, первинний документ та обрати документ. Або ж файл, створити, первинний документ. В програмі вже є перелік документів, які можна створити, якщо ж ви використовуєте власний документ, тобто власний шаблон, його є можливість додати в програму. Обираємо документ та натискаємо «Створити». У нас відкривається документ. Заповнимо його. Також до наявних шаблонів вже додані довідники для зручності їх заповнення. Переглядаємо правильність розрахунку і вказуємо одержувача. Тобто вашого контрагента, якому буде відправлено цей первинний документ. Обираємо контрагента і натискаємо «Вибрати». Для того, щоб підписати документ, необхідно натиснути наступні дії «Підписати документ».
Програма запитує ваш електронний цифровий підпис, тобто пароль від вашого електронного цифрового підпису, який є аналогом вашого власноручного підпису. Тобто цим самим ви засвідчуєте підписання документу зі своєї сторони. Вводите пароль та натискаєте ОК. Для того, щоб відправити документ, натискаєте «Відправити контрагенту». І документ був відправлений вашому контрагенту. Програма MEDOC дозволяє перевірити можливість обміну первинними документами з вашими контрагентами. Для цього необхідно перейти в «Довідники», «Контрагенти», обрати контрагента та на верхній панелі натиснути кнопку «Оновити дані для документу обігу». Програма запропонує оновити дані для обраних записів, тобто для обраного контрагента, або ж для всіх записів, тобто по всьому довіднику контрагентів. Обираємо необхідний варіант та натискаємо ОК. З'являється інформаційне повідомлення про те, що обробку запитів було виконано вдало. Число контрагентів, для яких було виконано, в нашому випадку це 1. Натискаємо ОК. Та в полі документообіг напроти кожного контрагента буде відповідний варіант. В даному випадку у цього контрагента є ліцензія на електронний документообіг і ви можете обмінюватись первинними документами. Тобто після відправки цей документ напряму потрапляє до вашого контрагента, якого ви вказали як отримувача. В момент передачі документу на підпис ви накладаєте на цей документ власний електронний цифровий підпис, який є аналогом вашого власноручного підпису. Тепер розглянемо, що відбувається в програмі у вашого контрагента після того, як ви відправили йому документ. Отже, після того, як ви відправили документ контрагенту, ваш контрагент переходить в головне меню у своїй програмі, первинні документи, реєстр первинних документів і натискає на піктограму «Отримати повідомлення». Програма запитує пароль від печатки шифрування, оскільки кореспонденція шифрується на конкретного отримувача. Документи прийшли в програму, натискаємо ОК. І вони відображаються в реєстрі первинних документів в цьому періоді. Контрагент має можливість погодити або відхилити цей документ. Відкриємо цей документ та переглянемо його. На документі відображається електронний цифровий підпис відправника. Для того, щоб погодити документ, контрагент натискає наступні дії «Затвердити документ». Програма запитує його пароль від його електронного цифрового підпису, оскільки документ має бути підписаний двома комплектами підписів, як відправника, так і отримувача. Вводимо там пароль та натискаємо ОК. На документі відображається електронний цифровий підпис отримувача та відправника. А також штамп документ прийнято контрагентом. Цей штамп буде і в програмі відправника. Якщо ж контрагент відхиляє цей документ, для цього необхідно натиснути наступні дії «Відмовити у прийомі». Є можливість вказати причину відхилення документа. В програмі реалізована певна кількість стандартних причин. Або ж є можливість ввести власну причину відхилення документа. Для прикладу, сума без нуля. Тобто була допущена помилка в сумі. Вводимо причину та натискаємо ОК. Програма запитує пароль від печатки шифрування. І в програмі отримувача з'являється на документі штамп «Документ не прийнято контрагентом». Це ж повідомлення буде відображатись на документі і в програмі відправника з коментарем, який додав. Тобто обмін первинними документами в електронному вигляді нічим не відрізняється від обміну податковими накладними та розрахунками коригування. Перевагами використання електронного документообігу є економія часу та коштів за рахунок зменшення витрат на друк документів та їх доставку через пошту або кур'єром.
Безпека використання, оскільки при роботі в електронному архіві є можливість обмежити доступ до документів, та при накладанні електронного цифрового підпису на документ немає можливості його розшифрувати або переглянути, оскільки ключ для розшифрування є тільки у вашого контрагента. А також зручність використання, яка полягає у швидкому пошуку документів та можливості одночасно працювати з документом декільком користувачам. А зараз розглянемо деякі хитрощі електронного документообігу для полегшення вашої щоденної праці. Як я зазначав вище, електронний документообіг допомагає зекономити час. Електронний документообіг – це не тільки обмін документами як такий. Ми розробили купу функцій, щоб ваша робота була ще зручнішою. Такими функціями є єдиний довідник контрагентів, автоматична обробка документів та архівування документів. Перша функція, яку ми розглянемо – це єдиний довідник контрагентів. Оскільки при відправці документів на реєстрацію та контрагентам вказуються реквізити контрагентів, то при відправці є ймовірність вказати невірний IPN чи ЄДРПО контрагента. Програма MEDOC дозволяє заповнити ці реквізити автоматично на основі даних єдиного довідника контрагентів. При перевірці документу програма звірить вказані вами дані з тими, що є в єдиному довіднику, і запропонує їх змінити, якщо наявні розбіжності. Це суттєво зменшує ймовірність вказання неправильних реквізитів. Як саме відправити власні дані в єдиний довідник контрагентів та як проходить процес звірки, розглянемо в програмі. Більшість користувачів бачили таке вікно, коли запускали власну програму. Дана форма призначена для відправки власних даних в єдиний довідник контрагентів. Дані, які вказуються в зазначеній формі, використовуються як вами при відправці документів, так і при відправці документів вашими контрагентами вам. Обов'язковими в цій формі є поля номер платника ПДВ, повна назва, повна адреса, телефон та дані актуальні з дати, тобто з якої дати вважати ваші дані актуальними після того, як ви їх відправите. Для того, щоб відправити дані в ЄДК, ви натискаєте «Погоджуюсь». Програма запитує вашу печатку установи, оскільки необхідно підтвердити дані, які ви відправляєте до єдиного довідника контрагентів. Вводимо пароль. З'являється інформаційне повідомлення про те, що дані успішно відправлені. Як саме проходить звірка даних з єдиним довідником контрагентів? Для прикладу, у нас є документ, який необхідно відправити контрагенту. Для цього перейдемо в головне меню, первинні документи, реєстр первинних документів. Та відкриємо документ, який необхідно відправити. Звірка даних з єдиним довідником контрагентів проходить в момент перевірки документу. Для того, щоб перевірити документ, натискаємо наступні дії «Перевірити документ». З'являється інформаційне повідомлення про те, що дані, які ви вказали в документі, відрізняються від даних, які відправив ваш контрагент в єдиний довідник контрагентів, та які саме дані відрізняються, тобто в даному випадку це IPN вашого контрагента. Програма пропонує два варіанти подальших дій. Замінити дані в документі, тобто замінити на дані, які вказані в єдиному довіднику контрагентів, або ж залишити без змін, тобто залишити дані, які ви вказали власноручно в цьому документі. Чим це зручно? Якщо ви працюєте декілька років, для прикладу, з контрагентом і впевнені в тому, що ви вказали вірні дані, ви можете їх залишити без змін. Але якщо ви вперше працюєте з контрагентом, є можливість їх замінити на дані, які вказані в єдиному довіднику контрагентів, або ж додатково уточнити ці дані. Для того, щоб оновити власні дані в єдиному довіднику контрагентів, в будь-якому із розділів натискаємо «Сервіс», «Оновити дані в єдиному довіднику контрагентів». З'являється форма, вказуєте актуальні дані, для прикладу, якщо у вас була зміна повної назви, повної адреси або телефону, вказуєте актуальні дані, вказуєте дату, з якої будуть актуальні дані ці, та натискаєте «Погоджуюсь». Програма запитує печатку установи для підтвердження ваших даних. Вводимо пароль та натискаємо «Ок». Дані успішно відправлено в єдиний довідник контрагентів.
Наступною функцією є автоматична обробка документів. Для того, щоб полегшити роботу з великою кількістю документів, в програмі реалізована функція автоматичної обробки. Вона дозволяє в автоматичному режимі завантажувати ці документи з обраної папки, відправляти обрані документи та вивантажувати ці документи з квитанціями після реєстрації, відправляти ці документи на погодження контрагентам та здійснювати автоматичну звірку з єдиним реєстром податкових накладних. Як налаштувати автоматичну обробку документів, розглянемо в програмі. Налаштування модулю автоматичної обробки документів здійснюється в розділі «Первинні документи», «Автоматична обробка документів». Даний модуль складається з декількох розділів, а також журналу автоматичної обробки, в якому відображаються всі події, які здійснює модуль автоматичної обробки. Розглянемо кожний із розділів більш детально. В загальних налаштуваннях є можливість налаштувати інтервал запуску автоматичної обробки, тобто це може бути декілька хвилин, або ж навіть декілька годин. Це залежить від того, яку кількість документів опрацьовує ваша програма. Наступним пунктом в загальних налаштуваннях є проставляти ознаку «включено до ЄРПН». В даному випадку до документів, які опрацьовує автоматична обробка документів, буде автоматично проставлена ця ознака. Наступним пунктом в загальних налаштуваннях є не відправляти незвірені з ЄДК документи, тобто документи, які задіяні в автоматичній обробці документів, але не звірені з єдиним довідником контрагентів, ці документи відправлятися не будуть. Наступним пунктом є заміна даних контрагента даними з ЄДК. За замовчуванням дана галочка вимкнена, якщо її вімкнути, то при перевірці документа буде автоматично проходити звірка документів з єдиним довідником контрагентів, і якщо будуть розбіжності між тими, які вказали ви в документі, та тими, які відправили ваші контрагенти в єдиний довідник контрагентів, дані будуть взяті з єдиного довідника контрагентів. Також в загальних налаштуваннях є можливість зберегти налаштування повністю всіх розділів автоматичної обробки документів. Для цього необхідно натиснути «Експорт», обрати папку, куди зберегти налаштування, та ввести ім'я файлу цих налаштувань та натиснути «Зберегти». Для того, щоб завантажити конфігурацію налаштування автоматичної обробки, ви натискаєте «Імпорт», обираєте папку, в якій вона збережена, а також сам файл налаштувань та натискаєте «Відкрити». І налаштування автоматичної обробки, які були збережені в цей файл, автоматично будуть відображатися вже в програмі у вас. Наступним розділом автоматичної обробки документів є імпорт документів з диску. Для активації налаштування даного розділу необхідно проставити галочку в першому полі. Тут вказується папка, з якої буде автоматично програма імпортувати документи, для прикладу, якщо ви їх створюєте в іншій обліковій системі. Вказуємо папку. В цій папці, яку ви вказали як основну, яка буде використовуватись для імпортів документів з диску, також створюється автоматично папка Error File, в якій зберігаються файли, які під час автоматичної обробки не пройшли перевірки. Також є пункт «Зберігати файли, які успішно імпортовані до каталогу». За замовчуванням дана галочка вимкнена, я також рекомендую її знімати, оскільки в цю папку зберігаються файли, які були успішно імпортовані в програму, і також, по суті, це копії, яка буде зберігатися в іншу папку, тобто це файли будуть займати місце на вашому жорсткому диску. Наступною функцією в імпорті документу з диску є відкидати податкові накладні та розрахунки коригування, які мають дублі в підприємстві. Тобто, якщо будуть певні документи задубльовані під час автоматичної обробки, програма виявить ці дублі і не буде їх імпортувати повторно в програму. Наступною функцією є розрахувати імпортовані податкові накладні. Якщо ця галочка ввімкнена, тобто при автоматичній обробці документів, при імпорту податкових накладних з диску, програма також буде автоматично робити перерахунок кожного із документів. Наступним розділом автоматичної обробки є відправка податкових накладних розрахунків коригування автообробником на реєстрацію в ДФС. Для активації проставимо галочку.
В даному розділі налаштовується період, за який буде відбуватися автоматична обробка, тобто період, за який програма буде самостійно відправляти документи, типи документів, які програма буде відправляти на реєстрацію. В даному випадку у нас вибрано розрахунки коригування та податкові накладні. Автор документа, якщо у вас в програмі налаштовані ролі та користувачі, є можливість налаштувати автоматичну обробку під конкретного користувача, тобто автора документа. Наступним пунктом є перевіряти документи перед відправкою. Тобто перед відправкою програма буде автоматично перевіряти обов'язкові всіх реквізитів та заповненість полів по кожному із документів. Також є функція перевіряти статус платників ПДВ. Тобто перед відправкою програма буде перевіряти ваших контрагентів на наявність статусу платника ПДВ. Відправку також можна налаштувати для певних груп контрагентів, якщо вони у вас розподілені по групам в довіднику контрагентів. Також налаштовується статус документа, який підлягає відправці. Наступною функцією є відправляти документи, які не мають фінальної квитанції повторно. Тобто бувають ситуації, коли після відправки документа, для прикладу податкової накладної, декілька днів немає на неї квитанції. Є можливість автоматичної відправки документів повторно із заданим інтервалом до моменту надходження цієї квитанції. Автоматичний експорт документів після отримання квитанції про реєстрацію. Є можливість вивантажувати автоматично документи після того, як вони пройшли всі стадії обробки, тобто отримана квитанція була на документ. Необхідно вказати папку, куди будуть експортуватися ці документи. Наступною функцією є відправляти додатки 2 тільки за наявності зареєстрованих податкових накладних. В даному випадку, якщо вимкнути цю функцію, при автоматичній обробці документів будуть відправлятися тільки розрахунки коригування до податкових накладних, які вже є зареєстровані. Наступним розділом автоматичної обробки документів є відправка первинних документів автообробником контрагенту. Для активації проставимо галочку. Даний розділ налаштовується аналогічно до попереднього, тобто є можливість вибрати період, за який буде відбуватися відправка контрагентів, типи документів, автор документів. Також є функція відправляти тільки зареєстровані розрахунки коригування, функція автоматичного експорту документів після отримання відповіді від контрагента, а також налаштувати відправку певній групі контрагентів, якщо ці групи налаштовані в довіднику контрагентів, відправляти контрагентам документи, які мають визначений статус, а також перевіряти статус платника ПДВ по вашим контрагентам. Наступним розділом налаштування автоматичної обробки документів є обробка вхідних документів. Для активації проставимо галочку. Даний розділ налаштовується аналогічно до попередніх двох, тобто вказується період, за який буде здійснюватися обробка вхідних документів. Також є функція відправляти запити до ЄРПН за вказаний період. Функція тільки для документів без квитанції стосується попереднього налаштування, тобто запити будуть відправлятися до ЄРПН на документи, в яких немає квитанції. Функція формувати один запит на декілька документів включає в себе, тобто формування запиту до ЄРПН на декілька документів, які не мають квитанції. Наступною функцією є вивантаження вхідних документів у форматі DFS. За замовчуванням вона вимкнена, якщо вам це необхідно, ви проставляєте галочку та вказуєте шлях, куди зберігати документи. Також є можливість вивантажувати тільки зареєстровані документи за вказаним шляхом, проставивши відповідну галочку. Наступною функцією в даному розділі є автоматичний експорт документів після набуття фінального статусу. За замовчуванням вона також вимкнена. Для активації проставляємо галочку та вказуємо шлях, куди зберігати ці документи. Перейдемо до наступного розділу налаштування, а саме накладання підпису печатки та подачі звітності. Для активації проставимо галочку. В цьому розділі вказується тільки період. За вказаний період на кожен із документів, які будуть замінені при автоматичній обробці, буде накладатися печатка для подачі звітності.
Останнім розділом налаштування автоматичної обробки документів є автоматична звірка з ERPN. Для активації проставимо галочку. В даному розділі є можливість налаштувати відправки запиту на дату, за минулу дату або за останні декілька днів. Максимальний період – 31 день. Також є можливість налаштувати відправки запиту за списком для отримання файлів документів з такою ж конфігурацією – за минулу дату або за останні декілька днів. Також в даному модулі є можливість налаштувати повторну відправку по причині відсутності документів з певним інтервалом. Тобто в даному випадку, якщо автоматична обробка відправить запит і протягом вказаного інтервалу не отримає витяг, даний запит буде повторно відправлятися з вказаним інтервалом, тобто кожні 2 години, як зараз налаштовано. Отже, ми з вами розглянули налаштування автоматичної обробки документів для запуску модулю автоматичної обробки документів. На верхній панелі натискаємо піктограму «Запустити автоматичну обробку документів». Програма запитує пароль від вашого електронного цифрового підпису. Автоматична обробка документів запущена. В журналі автоматичної обробки є можливість переглядати, які дії виконує автоматична обробка. Наступною функцією є архівування первинних документів. Коли в реєстрі первинних документів накопичується велика кількість документів, стає незручно шукати документи, які вам необхідно, навіть використовуючи фільтр. Для цього в програмі реалізована функція архівування документів. Тобто, перемістивши документи в архів, в загальному списку вони відображатись уже не будуть. Саме вчасне архівування, особливо для великих компаній, є запорукою швидкої роботи програми MEDOC. Як здійснити архівування документів, розглянемо в програмі. Для того, щоб перемістити документи в архів, необхідно відкрити реєстр первинних документів. Для цього переходимо в «Первинні документи», «Реєстр первинних документів». У вас є документи, для прикладу, які вже повністю опрацьовані, тобто на них є квитанції або вони погоджені контрагентом. Для того, щоб перемістити документ в архів, вибираєте необхідний документ, клікаєте правою кнопкою миші на ньому, «Помістити в архів». Програма попереджує про те, що даний документ буде переміщений в стан архів. В загальному списку цей документ вже відображатись не буде. Для того, щоб переглянути цей документ, необхідно встановити стан обробки архів та натиснути «Показати». Ось документ, який відображається в стані архів. Також в програмі є можливість налаштувати архівування документів. Для цього необхідно перейти в головне меню «Адміністрування», «Архівування документів». Для активації архівування необхідно встановити галочку «Архівування періодів». Програма дозволяє робити архівування документів за такі періоди: місяць, квартал та рік. Для початку архівування необхідно також встановити шлях зберігання архівованих документів. Обов'язково звертаю вашу увагу на це, оскільки в даному випадку ці документи будуть переміщені із загальної бази даних. І при видаленні файлу архіву дані документи будуть втрачені без можливості відновлення. Обираємо папку, куди будуть зберігатися заархівовані документи. Обираємо також період, за який у нас буде відбуватися архівування. Та натискаємо кнопку «Розпочати архівування». З'явилось інформаційне повідомлення про те, що було успішно створено архів за вказаний нами період, тобто за листопад 2016 року.
Для того, щоб переглянути, в яку архівну базу був збережений той чи інший документ, переходимо в «Первинні документи», «Реєстр первинних документів» та відкриваємо документ, який був переміщений в архів. В наступних діях буде відображатись назву архівної бази, в якій знаходиться даний заархівований документ. Також, якщо в адмініструванні, в архівуванні документів у вас активоване архівування періодів, при наступному переміщенні документів в стан архів в реєстрі первинних документів ці документи будуть попадати до автоматичної останньої архівної бази. Наостанок хочу сказати, що боятися бути першими не потрібно. Більшість клієнтів вже можуть приймати від вас документи. По-друге, ви будете далеко не першими. Електронний документообіг вже запровадили лідери ринку. Отже, електронний документообіг – це законно, безпечно, зручно і зовсім не страшно. Дякую за увагу! Переконаний, що сьогоднішній виступ допоможе вам перейти на електронний документообіг, зробить обмін первинними документами простіший та зекономить ваш час та кошти.